Програма часткової компенсації вартості генераторів для багатоповерхових будинків запрацювала вже в декількох містах України. До їх кількості доєднався і Бердичів. Відповідне рішення під час засідання міської сесії депутати підтвердили майже одноголосно. Ініціювали рішення депутати фракції «Слуга народу». Кажуть, в першу чергу зробили це заради людей, аби у період довготривалої відсутності світла мешканці багатоповерхівок могли хоча б зарядити гаджети та випити гарячого чаю. Та для компенсації частини коштів мають бути відповідні генератори. Ми прописали, що генератор має закуповуватися від 3 кВт і більше. Тобто ми не обмежували до 5, наприклад, тому що ми розуміємо, що будинки є різні, є великі, є маленькі, і для того, щоб ОСББ саме вирішувало і розраховувало, наскільки потужністю потрібен генератор, ми визначили, що це буде від 3 кВт і більше. Ситуація з електроенергією у Бердичеві, запевняють депутати, ще досить непогана. Світло хоч і вимикають, однак не на тривалий час. Та спостерігаючи за намаганнями ворога знищити енергетику всієї країни, варто підготуватися і до найгірших сценаріїв. Закуплені генератори встановлюватимуть в окремому приміщенні, користуватися яким зможуть усі мешканці багатоповерхівки. Сьогоднішні реалії говорять про те, що треба бути готовим. Генератори дають змогу людям отримати мінімальні потреби, тобі ж зарядити телефони, нагріти чайник, попити гарячої води, включити обігрівач, якщо це невеличка кімната. Мова ж не ведеться про те, що генератор має надати електроенергію повністю в кожну квартиру. Це говориться про те, що буде якийсь там певний визначений кімната або там об'єкт, де люди зможуть оці мінімальні потреби свої отримати. Працювати програма почне у наступному році. Та зараз депутати вже закликають ОСББ визначити свої потреби та подавати заявки. Загалом по місту 192 об'єднання співвласників багатоквартирного будинку. Тож «Слуги народу» сподіваються, що бодай частина з них візьме участь у проєкті. Я думаю, що такі ОСББ знайдуться, які мають можливості, тому що це ж треба ще і фінансові можливості, і в тому числі, щоб погодились і співвласники. Це треба в них спільне рішення. Вони проведуть собі певні збори, вони визначаться, хто, які ОСББ визначились в закупівлі, з тими вже буде в нас створена комісія. Будемо дивитися на всі моменти, допомагати, підказувати і, дай Бог, компенсувати людям ці витрати, які вони понесуть на закупівлю генераторів. Таке ж рішення погодили і у Звягилі під час засідання міської сесії. Там ініціаторами також стали «Слуги народу». Спочатку депутати пропонували компенсувати 95% вартості генераторів, однак зійшлись на 50%. Людям це дуже необхідно, тому що ці всі пункти незламності, які в нас є, їх недостатньо. Якщо буде більше більше доби відключення світла, ми не зможемо забезпечити всіх наших жителів електроенергією, щоб люди змогли прийти, зарядити свої гаджети. Визначили депутати також і якої потужності можуть бути генератори, а саме від 2 до 5 кВт. На реалізацію цієї програми в бюджет на 2023 рік Звягільська міська рада заклала 900 тисяч гривень.